Майбутнє лісу у твоїх руках, і це доводять не тільки дорослі, але й школярі. Останні активно беруть участь в акції лісівників та висаджують маленькі деревцята, які вже за кілька років поповнять лісові ряди Закарпаття. Домініка, мене так варто, бо можуть початися дерево садити, і це допомагає навіть землі, буде більше воздухів в планеті садити дерева. Вчителька школярів розповідає, що приїхали учні 6-11 класів. Усі вони радо зголосилися приїхати на посадку. Каже, для них це корисно долучатися до такої ініціативи. Зокрема, щоб вони цінували дерева та навколишнє середовище. Сьогодні 14 дітей прийшли туди посадити дерево. І вони дуже радують посадити і тут гуляти у лісі. Колись тут були орні землі, торік тут вже висадили гектар молодих саджанців. Нині продовжують лісовідновлення. За словами лісничого, скоро тут виростуть 8 рядів дуба, 2 ряди ясіня, а поруч черешня і липа. Ми не лише дітям пояснюємо, що ми не лише ріжемо ліс, рубаємо, а і створюємо лісові культури. Ми кожен рік залучаємо дітей, як збір насіння збирати, потім ми висіваємо, коли насіння висіваємо і до чого, і з чим потім ми садимо цей ліс. У рамках акції працівники лісу планують висадити 175 тисяч саджанців на майже 32 гектарах. Матеріали для посадки лісівники беруть із власного розсадника. Вони є вже в кожному лісництві. Тож оновлювати ліс вдається впродовж кількох років. У 2016 році було попередньо у цьому ж урочищі було висаджено площа 1 гектар ділянки, які не вирубані. У 2016-му так само, 2017-му кожен рік ми проводимо такі акції. Долучитися до акції може кожен охочий. Для цього потрібно тільки звернутися до найближчого лісництва. Всі саджанці та сіянці безоплатні.